Приморський районний суд Одеси відправив скандального відомого активіста Сергія Стерненка під нічний домашній арешт на 60 діб. Під час засідання прокуратура вимагала відправити його під варту, а сторона захисту наполягала на особистому зобов'язанні або взятті на поруки. Однак служителі Феміди клопотання відхилили. Також суд відхилив вимогу про повернення прокуратурі обвинувального акта. Нагадаємо, в травні 2018 році в Одесі, зі слів Стерненка, на нього було скоєно напад, під час якого один із двох нападників був вбитий. Поліція розслідує загибель Івана Кузнєцова як умисне вбивство. Стерненко стверджує, що захищався. 11 червня активісту вручили підозру в умисному вбивстві і незаконному носінні холодної зброї. 15 червня 2020 року Шевченківський райсуд Києва обрав запобіжний захід для Стерненка. Його відправили під цілодобовий домашній арешт на 60 діб. Вже на початку вересня справу передали до Приморського суду Одеси.